За час до початку засідання судового, комплекс на 17, я з донькою Ірини Настю зайшли в 304 кімнату до судді у помічника спитати, коли буде засідання і де воно буде знаходитися. На що помічник зразу ж мене спитав, а чи будуть журналісти? Я кажу, ну, будуть журналісти. Суддя каже, не хоче, щоб були журналісти на цьому засіданні. Я кажу, чому? Ну, так, говорить, ми швидше це діло проведемо. Помічник каже, наскільки я зрозумів, хлопець, помічник. Я кажу, ну, ладно, він каже, ідіть, не журналісти, нічого не говорить, приходьте в цей от зал 11-й. Ну, о чому хочу вам всім сказати. Юрій, ну, ви ж скажете нам, чи ні? Хто замовляв вбивство? Хто виконував вбивство? Хто замовляв? Він їх замовляв. Чи що, чи з часові замучили? Хоча навряд чи. Давай засідання оголошується відкритим. Слідчиться те, що через обрання носу освітицького розведеться клопотання про продовження строку тримання відповідальності. До засідання з'явився прокурор, слідчий, захисник, представник потерпілого та доставлений підозрюваного. Чим судейство в лице суду, звіжися, будь ласка, прокурор. Шановний суд. Прокурор групи прокурорів, начальник Вишгородського відділу Києво-Святошинської місцевої прокуратури Улінець Ігор Олегович. Добрий захист. Честь адвокат за призначенням Путін Павло Миколаївич за дорученням Київського обласного центру ВВПД. Також у нас є протоколи потерпілих, так, у судовому засіданні? Так, вичість. Адвокат Федоров Анатолій Геннадійович, він написав договір про надання правничої допомоги, документи надані секретарю з повноваженням. Ще яке прізвище? Худяков. Наступний. Представник потерпілого, адвокат Хиченко Марина Вікторівна. Документи, саме договір про надання правової допомоги та свідоцтво про право на заняття адвокатської діяльності, копія надані секретарю судового засідання. Ваші два представники, один за станом здоров'я, інший за погодними умовами не прибули. Попитання буде розглядатися слідчим суддею Шчинівського районного суду Світицька, дочі секретаря Саєнка, прокурора Віжина, захисника Путлі. Відводи будуть учасники процесу? Немає участі. Тобто слідчим суддею оголошується попитання. Перший слідчий особливо важливих справ слідчого управління Головного управління кримінальної поліції у Київській області Лужинська звернулася із клопотанням до слідчого судді, якому просить продовжити строк тримання підвартою відносно підозрюваного Росошанського Юрія Вікторовича на 6.05.54 року народження, уродженця міста Чернівців Володимира України, українця Розлученого, який працював на посаді водія Києва, не зареєстрований за адресою Київ, проспект Правди 88/24. Раніше не судимий, про продовження строку до 8 травня 2018 року. Будь ласка, сторона обвинувачення, прокурор, підтримуйте клопотання. Якщо так, то з якої сторони послуги? Так, ваша честь, підтримую клопотання. Хочу зазначити, що слідчим управлінням Головного управління з поліції Київської області проводиться досудове розслідування у кримінальному провадженні за підозрою Росошанського Юрія Вікторовича у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Встановлено, що 29.12.2017 року близько 17.30 Мотровська Ірина Сергіївна на маршрутному таксі номер 355 сполучення в місто Київ, село Демидів, приїхала із зупинки громадського транспорту, розташованої неподалік від метро Героїв Дніпра, в місті Києві до села Демидів Вишгородського району Київської області, де вийшла на зупинці громадського транспорту, що розташована по вулиці Сонячній в селі Демидів. Так, виходячи з громадського транспорту на вищезначеній зупинці, Ноздровська зустріла Росошанського Юрія Вікторовича 6.05.54 року народження, з яким останнє протягом тривалого часу перебували в неприємних відносинах, котрий в цей час проходив поблизу зазначеної зупинки громадського транспорту, та почала вигукувати на його адресу слова принизливого змісту, в тому числі називала його вбивцею. В цей час Росошанський на ґрунті довготривалих неприязних відносин у Росошанського виник раптовий умисел на умисне протиправне заподіяння смерті Ноздровським. Реалізовуючи свій злочинний умисел, спрямований на умисне протиправне заподіяння смерті Ноздровським, Росошанський, знаходячись на тому місці, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, користуючись відсутністю сторонніх осіб, діючи умисно, бажаючи настання смерті потерпілого, усвідомлюючи суспільно небезпечний характер своїх дій, передбачаючи суспільно небезпечні наслідки та бажаючи їх настання,
використовуючи ніж, який знаходився в внутрішній кишені куртки, в яку він був одягнений, наніс множинні колоторізані тілесні ушкодження в область життєво важливих органів, ноздровкою, а саме шиї та обличчя. Після чого, з метою приховування слідів злочину, Росошанський, після нанесення тілесних ушкоджень, Ноздровський, перебуваючи на тому ж місці, підняв тіло Ноздровського і поклав на своє плече та пішки пішов в напрямку річки Кіска, що протікає неподалік села Демиді Вишгородського району Київської області. Подальшому, дійшовши з тілом Ноздровської до річки Кіска, а саме до ґрунтової ділянки неподалік Бетонного мосту автодороги сполучення Київ-Овруч, Росошанський поклав Ноздровську на березі річки та зняв з її тіла одяг, який вона була вдягнута. Далі Росошанський, залишивши тіло Ноздровської, повернувся до місця свого проживання за адресою Київської області, Вишгородський район, село Демиді, вулиця Сонячна 5, забравши її одяг саме з собою, де в подальшому знищив речі шляхом спалювання. Підозрюваним вказаним кримінальному провадженню є Росошанський Юрій Вікторович, 6.05.54 року народження, уродженець міста Чернівці, громадянин України, українець розлучений. 8 січня 2018 року о 0 годин 55 хвилин Росошанського затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України за підозрою вчинення злочину. Цього ж дня, 8.01.2018, слідчим за погодженням з прокурором Росошанському повідомлено про підозру вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. 9.01.2018 підозрюваному Росошанському ухвалою Вишгородського районного суду Київської області обрано запобіжний захід тримання під вартою строком на 2 місяці, тобто до 8 березня 2018 року включно. В той же час, під час обрання міри запобіжного заходу, судом було перевірено підставність підозри, вірно опрацьовано ризики. Але враховуючи те, що строк тримання під вартою Росошанського Юрія Вікторовича закінчується 8 березня 2018 року, однак завершити досудове розслідування до певного строку неможливо, оскільки в кримінальному провадженні необхідно провести значну кількість слідчих дій, які описані в самому клопотанні. Заступником прокурора Київської області строки досудового розслідування в вказаному кримінальному провадженні продовжені до 8 травня 2018 року. Враховуючи цей значний обсяг розшукових та інших процесуальних слідчих дій, яких необхідно виконати у кримінальному провадженні, до спливу строку досудового розслідування та строку перебування підозрюваного під вартою, тобто до 8 березня 2018 року, завершити досудове розслідування є неможливо. Відповідно до статті 183 Кримінального процесуального кодексу України, тримання під вартою є винятковим запобіжним заходом, якщо жоден з більш м'яких запобіжних заходів не зможе запобігти ризикам, передбачених статтею 177 Кримінального процесуального кодексу України. Хочу зазначити, шановний суд, про те, що ризики, які передбачені частиною 1 статті 177, на сьогоднішній день продовжують мати місце, як і мали місце під час обрання міри запобіжного заходу тримання під вартою. А саме, пунктом 1 частини 1 статті 177 Кримінального процесуального кодексу України вказано, що підозрюваний може переховуватися від слідства та суду. Ми вважаємо, що цей ризик і в подальшому існує, оскільки затримано Росошанського було через 10 днів після вчинення ним злочину. В зв'язку з цим є підстава вважати, що останній підозрюючись у кримінальному провадженні, де передбачена кримінальна відповідальність понад 10 років, може скриватися від слідства і суду. Пунктом 3 частини 1 статті 77 Кримінального процесуального кодексу України встановлено, що одним із ризиків Росошанський може незаконно впливати на потерпілих свідків чи експертів у цьому ж самому кримінальному провадженні. Ми розуміємо, що вони є всі жителями одного села, село невелике, і можливість впливу на свідків у даному кримінальному провадженні, які свідчать, в тому числі, не на користь самого Росошанського, є достатньо велика. В зв'язку із цим, шановний суд, прошу продовжити строк тримання під вартою підозрюваному Росошанському Юрію Вікторовичу 6.05.54 року народження до 8 травня 2018 року, тобто в межах строків досудового розслідування, які визначені постановою про продовження строку досудового розслідування у кримінальному провадженні. Все, у мене все так. Ми попередні проти задоволення клопотання сторони обвинувачення. Вважаємо, що Росошанський
Юрій Вікторович, під час за наявними матеріалами у справи є підтвердження того, що він фактично не тільки щиро розкаявся і посуджує свій вчинок, а ще й співпрацює зі слідством. Під час затримання він повністю визнав свою провину, посудив свій вчинок. Крім того, під час вже проведення досудового розслідування, під час допиту його в якості підозрюваного, він давав чіткі, правдиві, послідовні свідчення, які викривали його провину, він визнавав її. Крім того, він надавав всі обставини, відомі йому скоєння злочину, чим самим ми вважаємо, що підтвердив, що співпрацює в повному обсязі зі слідством. Крім того, із наявних матеріалів справи, які знаходяться на розгляді суду, вбачається і можна зробити чіткі висновки в тому, що вчинив підозрюваний підзахисник, вчинив злочин під впливом сильного душевного хвилювання, яке виникло внаслідок збігу тяжких обставин, які були перед фактично подією, яку зараз розглядають, відносно якої розглядають запобіжний захід. Росташанський має активні соціальні зв'язки, постійно проживає вже на протязі 6 років за одним місцем проживання, веде спільне господарство сім'ї, користується авторитетом і повагою серед досвідчан. Ми просимо розглянути питання про застосування до нього не тримання під вартою, а цілодобового домашнього арешту з насильством засобу для відслідковування і його пересування, що на наш погляд унеможливить фактично ті ризики, фактично, які заявлені до патента. Дякую за вашу честь. Росташанський, будь ласка. Звідси раскаиваюсь, осознаю свой проступок. Это был просто взрыв. Этого никто не хотел и не планировал. Но всему, как говорится, есть предел. На протяжении 2,5 лет постоянный тиск и, в конце концов, волдырь лопнул. Это было внезапно, совершенно непредвиденно. Еще раз раскаиваюсь, сожалею о содеянном. Прошу, поддерживаю своего адвоката. Дякую. Большість, підтримуємо в даній ситуації абсолютно позицію прокурора. Лише хотів би додати, що існує основний ризик вчинення нового кримінального правопорушення, так як Сушанський вчинив дане кримінальне правопорушення з мотивів місті російською мовою. І в рамках кримінальної справи по його сину є ще потерпілі. Це батько Ірини вбитої і мати вбитої. А також на сьогоднішній день додалася ще донька вбитої. Тому що може, скажімо так, викликати якісь дії у підозрюваного, нам невідомо, і тому є 100% ризики того, що дана особа піде на новий злочин, на вбивство, розуміючи невідворотність свого покарання. Це перше. Стосовно позиції захисту щодо душевного хвилювання, я вважаю, що на даний момент говорити зарано, тому що ми не маємо ще висновків спеціалістів, чи було там це душевне хвилювання, так як підозрюваний був під впливом алкоголю близько 400 грам. Друге, стосовно каяття, то, власне кажучи, особа підтримує підозру і на сьогоднішній день, власне кажучи, немає підстав для зміни запобіжного заходу. Дякую. Наступне представник. Повністю підтримую питання прокурора, також підтримую колегу. Хочу лише наголосити на тому, щодо заяви підозрюваного про його щире каяття. Хочу звернути увагу суду на те, що коли вперше після затримання розглядалося клопотання про застосування запобіжного заходу, так дійсно підозрювано визнавав підозру, однак жодних тверджень, заяв від нього щодо розкаяння і так далі не було. Я вважаю, що перебуваючи під вартою вже
майже 2 місяці. Дана заява, вона просто викликана бажанням пом'якшити застосовану до нього міру запобіжного заходу. В зв'язку з цим прошу не брати до уваги дане твердження. Вважаю, що підозра є обґрунтованою, ризики продовжують існувати, тому прошу задовольнити клопотання прокурора. По поводу того, что дело, да, сейчас до сих пор длится следствие, да? А почему оно длится еще должно продолжаться? Это должны быть какие-то наработки, то есть должны быть. Во-первых, много экспертиз назначено, еще не все есть результаты экспертизы, это раз. Второй момент, как бы, ну, есть достаточно много доказательств, в частности, Лисичанского капитана убийства, но есть вопросы, был ли он. Поэтому, как бы, я думаю, что следствие в этом направлении работает. То есть следствие работает в направлении выяснения обстоятельств, был ли кто-то еще? Я думаю, в том числе, да. Важливих справах Лучинського по кримінальному провадженню про продовження строку тримання під вартою відносно Росошанського Юрія Вікторовича 54-го року народження, уродженця в Україні, Україні з розлучені, працюючи на посаді водія Києвенерго, зареєстрований в Київській справді 88-б, квартира 24, який підозрюється за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України, ухвалить клопотання задовольнити, продовжити строк тримання під вартою підозрюваного Сашанського Юрія Вікторовича 54-го року народження на 6 років в межах строку досудового розслідування, тобто до 1 травня 2018 року включно. На ухвалу слідчого судді може бути подана апеляція проти обідні з дня його оголошення. Повний текст буде виготовлено та проголошено 20 годині 30 хвилин в 2.03.18 року. Слідчий суддя Світинська. Ми продовжили міру запобіжного заходу, а саме тримання під вартою. Це саме те, що на що він на даний момент заслуговує. Як вважаєте, дійсно, якби його залишили під домашнім арештом, чи був ризик для вас особисто, для ваших родичів і для інших людей, які могли перебувати у цій справі? Так, він несе загрозу для суспільства, для моєї родини. І, ну, знаєте, коли Росошанський Дмитро, це його син, спочатку йому було обрано міру запобіжного заходу домашній арест, він продовжив свою злочинну діяльність. Мені здається, що в цьому випадку був, ну, так би само було. Ну, а яке ваше відношення, що от судова справа от проводиться, ну, вже не вперше, в такий от час, коли вже суд не має працювати, і відчувається якесь затягування? Ну, я не знаю, це не залежить від мене, тому, ну, ваше сприйняття суддя просто так поставила час, тому я навіть не знаю, що відповісти на це питання. Ну, дякую. Ну, от сьогодні Юрій Росошанський сказав, що він визнає свою провину і дуже шкодує. От як ви до цього ставитесь? Ви в це вірите? Я в це не вірю. Ну, знаєте, якби людина дійсно визнавала свою провину, ну, мені здається, по-перше, він би не вчиняв би цей злочин, якби там би, ну, дійсно в нього якісь би там співчуття було чи ще щось. Це був умисний злочин, він умисно це робив, тому про яке взагалі каяття, про яке, ну, про що може бути мова в цьому випадку? Він це, ну, навмисно робить, щоб йому там пом'якшили якось запобіжний захід чи ще щось. Ну, це, ну, навмисно це робиться. Він ще, вибачте, можна мені? Звичайно. Він незадовго до цього, як загинула наша друга донька Ірина, і з ним
біля магазину зустрілася моя дружина. Ну, вона йому сказала, що вбивці, вбивці. Так він їй сказав, скоро ти і вторую свою дочь похорониш і останешся сама. Процесуально вірно, на нашу думку. Тому що буде далі, далі було розслідування, продовжені сроки розслідування вже ще на 60 днів. Тому далі буде розслідування, встановлення нових обставин, нових фактів по справі. Як ви вважаєте, чи достатньо цього часу, щоб дійсно розслідування пройшло в, ну, як належно? І було встановлено, чи є хтось ще по цій справі, чи діє він особисто сам? В будь-якому випадку, чим більше часу в даній ситуації, я вважаю, що спішити не можна. Тому доказів у слідства достатньо щодо причасності Росошанського до даного злочину, але залишається питання, чи був він один. Тобто поки що немає ніяких матеріалів, які б вказували на те, що є інший учасник? Не можемо про це говорити. Скажіть, будь ласка, раніше Юрій Росошанський визнавав свою провину, казав, що він дуже шкодує? Він погоджувався з підозрою, але не визнавав провину, хоча одночасно в протоколі до підозру було те, що він не визнає. Але на сьогоднішній день, все ж таки, це є, скажімо так, процесуальний момент, який був направлений на те, що було пом'якшено запобіжний захід, але тяжкий злочин, на мою думку, це не дає можливість зробити.